Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Сьогодні будемо говорити про психосоматику, яким чином між собою пов'язані тіло і душа, і чому таблетки іноді не допомагають. У цьому питанні нам допоможе розібратися кандидатка психологічних наук, психодіагност, психофізіолог і психосоматолог Тетяна Білінська. Доброго ранку! Доброго ранку! Раді бачити вас у студії. Файного ранку! Доброго ранку, Мирослава! Доброго ранку, дорогі глядачі! Я готова працювати. Отож, для початку варто нашим телеглядачам пояснити, що таке психосоматика, що це за страшне слово таке. На сьогоднішній день це вже слово не страшне, так. Це вже слово досить поширене і вживається в багатьох випадках. Угу. Всі вже розуміють, що, звичайно, що хвороба залежить не тільки від простуди і не тільки залежить від того, що вона якось прийшла до людини, угу. А звичайно, що хвороба залежить від багатьох випадків. І в тому числі від психологічних. Психосоматика – це один із напрямків психології, один із напрямків медицині, угу. Тому що душа, тіло – це єдина абсолютно цілісна система, і, звичайно, що вони пов'язані між собою. І саме якраз психосоматика – це вплив психічних процесів на тілесні процеси. Але все-таки дуже багато людей скептично ставляться до психосоматики. Чи є якесь наукове підґрунтя, підтвердження теорії зв'язку тіла з душевними переживаннями? Знаєте, на Землі зараз біля 8 мільярдів людей. Угу. І кожна людина має право на своє ставлення, на своє бачення тої чи іншої ситуації. І одні кажуть, весь час сперечаються, чи є Всевишній на Землі, інші сперечаються ще по інших питаннях. Ну і питання психосоматики також буде завжди риторичним, і також люди будуть мати про що поговорити. Питання в тому, як відноситися до психосоматики, залежить наскільки люди добре проінформовані і наскільки ведуться саме якраз психоедукаційні зустрічі із населенням і як їм пояснюють дане питання. Хтось може відноситися скептично із-за того, що він не розуміє до кінця даного поняття. Хтось відноситься скептично до того, що не було нормального спеціаліста, який з ним попрацював і не має позитивного результату. Повірте мені, скептичність не виникає в людини на рівному місці. Це, як правило, це вже певний якийсь досвід, який людина пережила, і внаслідок цього вона має свою реакцію на і свою думку на певні якісь теми. Я знаю, що психосоматичні хвороби, вони мають певний список. Розкажіть про цей список, які хвороби туди відносяться. Психосоматичні хвороби – це є дуже великий список психосоматичних хвороб, і лікарі про це говорять, і буває так, що людину лікують, і неможливо її до кінця довести, тому що відбувається рецидив, досить часто хвороба повертається, переходить в хронічні захворювання. Коли працюють разом психологи, лікарі, звичайно, що психолог без лікаря не може ніколи виставити там кінцевий діагноз. Ну, психологи діагнози рідко виставляють. Сказати людині, наприклад, по результатах обстеження її чи результатах там своєї діагностики про те, що в людини психосоматика. Обов'язково психолог повинен працювати із лікарем. Людина, коли вона хвора, в першу чергу повинна обов'язково піти до фахівця-лікаря, з лікарем попрацювати. І нормальний лікар, просунутий лікар, лікар сучасний, він обов'язково побачить, чи є це підґрунтя психосоматичного характеру, чи це просто дійсно соматичні прояви. Психосоматичні хвороби не виникають на два хлопка і не виникають впродовж одного місяця, навіть півроку. Хоча я знаю, дехто народжується вже з психосоматичними хворобами, тому що від матері передалося дитині. Ну, я думаю, що ми зараз це питання ще піднімемо. І саме якраз по питаннях психосоматичних хвороб, психосоматичні хвороби вже можна говорити після того, коли вони, хвороба повторюється впродовж десь півтора до двох років, і після двох років ми можемо говорити про соматику. Тобто інколи буває хвороба як психосоматичний сигнал, де тіло каже: «Ку-ку, ти вже втомилася, будь ласка, відпочинь». А людина не хоче слухати, далі починає багато працювати, високий рівень застресованості. І, звичайно, що тіло каже людині: «Я більше вже не можу терпіти». І
людина йде в хворобу. На рахунок саме якраще з хворобами народжується. Звичайно, що хвороби мають певні свої підстави. І це перше, це спадковість, де ціла йде кармічна лінія, так, де люди хворіють однією тою самою хворобою. Обов'язково ще накладається середовище сімейне також. Mm-hmm. Тобто дитина може народитися в сім'ї, де не будуть робити, де вже пропрацюють з бабусею, з мамою психологи, і дитині не будуть робити акцент на вибраності спадкової хвороби. І, звичайно, що тоді дитина може і оминути цю спадкову хворобу. Тобто саме середовище сімейне також або підсилює, або навпаки може знизити. І питання, як людина сама здатна боротися, чи приймати хворобу, чи втікати, чи ігнорувати її. І, тобто, самі життєві обставини, mm-hmm. куди попадає людина. Якщо в сім'ї взагалі, скажімо, культивується здоровий спосіб життя, коли в сім'ї модно бути здоровим, коли кажуть, ви знаєте, в нас така класна генетика, ми всі такі здорові і всі доживають до довгих років, і дитина від маленької просто програмується на здоров'я, тоді ми можемо говорити, ой, в них така дійсно класна спадковість. Насправді це нормальний, здоровий спосіб мислення, де люди не фруструються на хворобах, де люди не втікають від реалій, тому що хвороба сама також має, скажімо, різні форми. Може бути хвороба як ціль життя. Тобто, я є хвора, мене ніхто не чіпає, я особлива. Дуже люди люблять казати, я маю панську хворобу. Це так, рідкісну хворобу, такою, як я, ніхто не має. Це ми вже можемо говорити про те, що людині бракує якоїсь уваги, людина хоче виділитися, людина хоче уваги. І, звичайно, що такі хвороби лікують увагу, любов'ю. Ну і ще в нас є багато різних інструментів, які допомагають людину витягнути. Може бути в людини хвороба як втікання від соціальної, скажімо, від соціальної відповідальності. Наприклад, я працюю на роботі, завтра до мене їде перевірка, і я з великою радістю завтра зранку телефоную своєму шефу і кажу, ой, ви знаєте, в мене я захворіла. Тобто вже ніякої в мене немає соціальної відповідальності, ви самі там собі думаєте далі, як давати раду на своїй роботі, а я, в мене поважна причина, я захворіла. І люди так і люблять казати, хвороба поважна, так? Чуєте слово, так? Поважна причина. Ось в цьому ракурсі ми можемо говорити. Продовжуємо далі «Файний ранок». Я нагадую нашим телеглядачам, що ми працюємо у прямому ефірі. Отож, якщо у вас виникатимуть якісь запитання до нашого гостя, обов'язково телефонуйте. Студійний номер знаходиться внизу ваших екранів. Пані Світлано, пані Тетяно, мені цікаво дізнатися, ось, аби наші телеглядачі, можливо, більше ввійшли в курс справи і справді зрозуміли цю тему. Розкажіть, чи були у вас випадки, коли до вас зверталися люди з психосоматичними хворобами, і яким чином вони виліковувалися? Що спровоковувало також їхні ці психосоматичні хвороби? Звичайно, що терапевтування психосоматичних хвороб – це не так легко, тому що людина заходила в хворобу не один день. І за один день жоден психотерапевт вам людину не виведе. Це довга, монотонна робота, причому і професійна, звичайно, робота. Це робота фахівця, робота професіонала і робота, і бажання самої людини. Самої людини. Тільки тоді, коли сама людина хоче, тоді ми можемо говорити про те, що ми починаємо серію терапевтування. Наприклад, бувають такі випадки, коли мама телефонує і каже, я хочу, щоб ви позаймалися з моєю дитиною. Скільки вашій дитині? 25 років. В такому випадку, коли телефонує мама, ми беремо запит до уваги, просимо, щоб перетелефонувала в такому випадку людина, в якої є бажання або немає бажання. Тому що коли хтось, наприклад, мама хоче, щоб терапевтувати її дитину, то це, повірте мені, це не привід до роботи із клієнтом. Людина повинна сама особисто хотіти цього. Звичайно, є хвороби досить важкі і
вони мають досить, скажімо, цікаве підґрунтя. Як виникає взагалі психосоматична хвороба? Людина спочатку має переживання, потім має важкі свої думки, потім ці важкі думки переходять на рівень саме якраз вже реагування нервовою системою, додаються гормональний фон, крім того всього, йде зміна в біохімічних реакціях і, звичайно, йде тоді на в прояві тілесного варіанту. І, звичайно, випадки є різні. Є, коли людині достатньо, наприклад, вірусні захворювання, говорять про те, що в людини мало радості в житті. Та? Тоді це можна... Треба, щоб хтось попіклувався. Попіклувався. В такому випадку дуже добре купити подушечку на виздоровлення. Саме якраз помаранчевого, жовтого кольору або зеленого. Mm-hmm. Щоб людина собі притулилася, щоб вона собі перепрограмовувалася саме на виздоровлення. Оранжевий колір сам по собі дає людині сили на виздоровлення. І таким чином людина набагато швидше виздоровлює. Дати багато запаху апельсину, дати багато гарних яскравих кольорів, і тоді людина швидше виздоровлює. Якщо, наприклад, є досить важкі хвороби, такі як мігрені, які досить важко лікуються, і практично вони час від часу дають повторення, людина каже, то в мене метеопатія, то в мене ще щось сталося. Насправді в людини досить важкі переживання, переживання мають підґрунтя. Спочатку потрібно розібратися, що в людини сталося, і потрошечки розмотувати. Це може йти навіть до півроку, до 9 місяців для того, щоб забрати мігрені. При тому всьому важко забирається, але є дуже багато техніки, є багато інструментів, які забирають. І, звичайно, в моїй практиці дуже багато є випадків. Наприклад, кашель забирається також досить легко. Тобто кожна негативна емоція або думка переживання, вона виливається в якусь конкретну хворобу. Наприклад, там печінка – це якесь утримання в собі негативних емоцій, я знаю. І кожен якийсь орган, він хворіє від конкретної негативної думки. Наприклад, туберкульоз, коли людина виношує помсту. Людина от має якусь велику образу всередині, і вона носить помсту, як би там з людиною, людині помститися. І дуже поганий є вислів, який мені не подобається, це коли кажуть, а я буду сидіти на бережку і чекати, поки пронесуть труну із моїм ворогом. Це взагалі дуже страшна програма, ні в якому разі такі програми не можна запускати. Краще хай ворог буде багатий, щасливий. Повірте мені, це такі випробування, які не кожна людина, багатство і щастя, це випробування, які не кожна людина може пережити. Тому краще своїм друзям бажати, негативним друзям, бажати здоров'я, успіху, удачі, і хай все в них буде добре. Ну і на такій позитивній ноті я хочу подякувати вам за те, що завітали до нас. Нагадую, у нас в гостях була Тетяна Білінська, психофізіолог, психосоматолог, психодіагност. Дякуємо, бажаємо вам гарного, насиченого дня. А нашим телеглядачам бажаю програмувати себе лише на позитив і хороший день. Побачимося завтра уже з 7 до 9. Слава Мукович у цій студії. Будемо говорити про музику, тому що завтра музична п'ятниця і ще багато іншого. Побачимось, па-па!